закладах охорони здоров'я міста Мукачева працює майже 1500 медичних працівників. Більшість із них мають вищу першу кваліфікаційну категорію. Є серед нас і заслужені лікарі України і науковці, що свідчить про ваш високий професіоналізм. Галузь охорони здоров'я міста Мукачева розвивається динамічно завдяки вашій кропіткій щоденній праці. Тож дозвольте подякувати вам за ваш нелегкий труд, побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, сімейного благополуччя, Божої благодаті у ваших родинах і всього вам найкращого, і щоб у нашій країні на кінець запанував мир, і щоб слово «війна» ніколи не входило в наші довбінки. Ще раз вітаю щиро вас зі святом і дозвольте мені виконати почесну місію нагородити найкращих працівників охорони здоров'я почесними грамотами. Запрошую до допомоги, тут вже є Юліана Васильівна. Дозвольте вручити почесну грамоту Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації за багаторічну сумлінну роботу, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу покращення надання медичної допомоги населенню регіону та з нагоди Дня медичного працівника Чокнаді Мар'яну Михайлівну. Такою ж грамотою нагороджується Гудько Наталія Михайлівна, сестра медична загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Мукачева. Грамотою нагороджується Мілашовська Вікторія Олегівна, лікар-невропатолог блоку інтенсивної терапії неврологічного відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Такою ж грамотою нагороджується Скальський Степан Степанович, завідувач хірургічного кабінету поліклінічного відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Такою ж грамотою нагороджується Варваринець Наталія Павлівна, старша медична сестра приймального відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Такою ж грамотою нагороджується Рубіш Олександр Васильович, лікар-ортопед травматологічного відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Такою ж грамоту нагороджується Рогач Марина Васильівна, сестра медична денного стаціонару поліклінічного відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Дякую адміністрації Закарпатської обласної станції переливання крові з нагоди Дня медичного працівника. Висловлюю подяку завідуючим відділенням переливання крові Мукачівської ЦРЛ Свалявчик Оксані Васильівні, а також колективу відділення за високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток служби крові в області.